сьогодні у Брюсселі відбувається саміт ЄС, на якому 27 лідерів країн-членів Євросоюзу вже погодили 4-річний пакет допомоги Україні на 50 мільярдів євро. Софія, тобі слово. Якщо відомі якісь ще деталі, розповідай. Вітаю, студія. Дійсно, європейські лідери сьогодні домовилися передати Україні 50 мільярдів євро фінансової допомоги на 4 роки. З цієї суми 17 мільярдів євро будуть у вигляді грантів, ще 33 – це низькопроцентні кредити. Гроші передбачені не лише на базові потреби України, а й на реформи, які український уряд узгоджує з європейськими партнерами. Як у випадку з мікрофінансовою допомогою, яку Київ отримував до кінця 2023 року, для передачі коштів діють спеціальні умови. Зокрема, в Європейському Союзі наголошують, що Київ має продовжувати підтримувати ефективні демократичні механізми, а це безперешкодна діяльність багатопартійного парламенту та дотримання верховенства права, а також дотримання прав людини, зокрема і національних меншин, а також продовження боротьби з корупцією. Президент Європейської ради Шарль Мішель привітав рішення лідерів країн-членів ЄС. Вчора і сьогодні він проводив разом з європейськими лідерами постійні спільні зустрічі, де він також домовлявся з угорським прем'єром Віктором Орбаном. Мішель каже, що цей пакет фінансової допомоги стане сигналом як для українців, так і для решти світу. Давайте послухаємо його промову. Це рішення є дуже чітким сигналом для українців і демонструє нашу рішучість бути повністю мобілізованими для підтримки їхнього майбутнього, для підтримки їхньої свободи. Це також послання до нашого європейського населення, яке демонструє нашу єдність і європейське лідерство, а також показує, що нас не залякає Росія, яка порушує міжнародне право Європи. І це послання США, нашим партнерам у світі, що ми підтримуємо Україну та її територіальну цілісність. Узгодити додаткову фінансову допомогу вдалося не одразу. У грудні Віктор Орбан, хоча й дав зелене світло на початок переговорів України про вступ до ЄС, все ж таки на 50 мільярдів євро він наклав вето. Для цього європейські лідери зібралися сьогодні тут, у цій будівлі, на спеціальний саміт ЄС. На тлі цього президентка Європейського парламенту Роберта Мецола привітала рішення Євроради, хоча і наголосила, що гроші потрібні були ще на вчора. Давайте послухаємо її заяву. Чи було б ідеальніше, якби ми досягли цього рішення в грудні? Безумовно. Чи потрібні були б Україні ці гроші вчора? Звичайно, потрібні. Чи погодилися ми сьогодні виділити ці гроші Україні з нашого бюджету? Так. Після грудневого саміту ЄС Віктор Орбан вимагав розблокувати 20 мільярдів євро для Будапешту, аби ті погодилися надати Києву 50 мільярдів євро на 4 роки. Втім, цього не сталося, і кошти з фондів залишилися заблокованими через недотримання верховенства права Угорщиною. Сьогодні рішення по Україні ухвалили відносно швидко, у першій половині дня. На тлі цього журналісти розпитали президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн, що отримав Орбан хоча б частину від того, що він вимагав. Давайте послухаємо її відповідь. Ці закони не мають нічого спільного з програмою Ukrainian Facility та проміжним переглядом довгострокового бюджету ЄС. Це було підтверджено сьогодні, і тому відповідь на ваше запитання просте – ні. Втім, поступки для Орбана є. Щороку на основі звіту від Єврокомісії лідери ЄС проводитимуть дебати щодо фінансування Ukrainian Facility. Крім того, за необхідністю України члени ЄС можуть попросити Єврокомісію переглянути допомогу раз на 2 роки. Окремою темою на порядку денному стало збільшення військової підтримки України шляхом фінансування з Європейського фонду миру. Президент Європейської ради Шарль Мішель зазначив, що військова підтримка для України повинна тривати і є дуже важливою, оскільки російська агресія продовжується. Послухаємо його заяву. Сьогодні ми мали нагоду детально обговорити, наскільки важливо докласти більше зусиль для надання Україні більше амуніції, більше військового обладнання. Ми досягли значного прогресу в підтримці України через Європейський фонд миру.
Ми вирішили доручити нашим міністрам завершити цю роботу. Ми розуміємо, наскільки це важливо, і сьогоднішні дебати були надзвичайно корисними для того, щоб чітко показати, що ми рішуче налаштовані докласти більше зусиль і переконатися, що Україна отримає військове обладнання, необхідне їй для захисту своєї країни і свого майбутнього. Як очікувалось, лідери не ухвалили фінальне рішення щодо військової допомоги сьогодні. Однак доручили це міністрам, які мають ухвалити рішення до початку березня цього року. Рішення буде базуватись на основі пропозиції Жозепа Борреля та держав-членів ЄС. Раніше верховний представник Європейського Союзу з питань безпеки та оборони закликав виділяти на військову підтримку України щороку щонайменше 5 мільярдів євро. Студія. Софія, дякую тобі за детальний виклад інформації. Дякую тобі за твою роботу. Нагадаю, що Софія Назаренко, журналістка 24 каналу, була на прямому зв'язку.